України вшановує пам'ять воїнів, які загинули в боях за Донецький аеропорт. Як згадують тих, хто героїчно тримав оборону Литовища 242 дні. Трансатлантична четвірка. Можливе напад Росії на Україну обговорюють на найвищих рівнях. Держсекретар США сьогодні у Німеччині, президент Зеленський у Польщі. На чию допомогу може розраховувати Україна і чи впорається дипломат? Ковід в асортименті. Вірусна крива знову пішла вгору. Чи важливо знати, на який штам ви захворіли, як відрізнити омікрон від дельти і чи позначиться це на лікуванні? Маски геть! Британія скасовує карантинні обмеження і готується до життя, де ковід – це новий грип. Як на ці послаблення реагують фахівці, чого побоюються лікарі і яка роль політики у цьому рішенні? Крадіжка у смартфоні. Як тотальна діджиталізація розв'язала руки шахраям? До яких наслідків може призвести втрата вашого гаджету? І що робити, коли телефон таки поцупили? Вітаю, у Києві 20-та, а в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Воїни, які стали символом незламності духу нашої армії ще на початку війни. Оборонці Донецького аеропорту, десятки кіборгів, які героїчно пройшли горнило ДАПу, і десятки тих, хто назавжди залишився під його завалами. Сьогодні, 20 січня, в день, коли ворог перетворив аеропорт на руїни, Україна вшановує пам'ять полеглих воїнів. Тих, хто під запеклим вогнем тримав оборону Литовища довгі 242 дні і не здався до останнього. Як це було тоді, як зараз українці віддають шану героям і чого вимагають родичі загиблих воїнів від влади, наш Василь Бугайчик про все. Як роса на сонці! Огонь! Бої за Донецький аеропорт розпочалися 26 травня 2014-го. Тоді група найманців зайняла частину будівель Литовища. Згодом наші бійці вигнали ворога і закріпилися в ДАБі. Штурмувати стратегічний об'єкт окупанти почали у вересні. Ці унікальні кадри оборони Литовища зафільмувала знімальна група «Подробиць». Кореспондент Руслан Сміщук та оператор Сергій Дубінін. Вони якраз працювали в аеропорту. Усі спроби розбити українську фортецю зазнавали краху. Донецький аеропорт стає символом незламності нашого війська, а його оборонців називають кіборгами. Давай. Ні, на базу. Одихнемо, помиємося і назад сюди. Бережись сюди. Вкрай запеклі бої за Литовище почалися після Нового року. 18 січня 15-го ворог поступово підриває бетонні опори терміналів Донецького Литовища. І за два дні знищує ДАБ. Через це гинуть 58 захисників. І лише після цього кіборги, яким пощастило вижити, залишають об'єкт. Донецький аеропорт перетворюється на руїни. Усі, хто того дня, 20 січня, загинув, сьогодні вшановують у столиці. Біля будівлі Міністерства оборони Володимир Зеленський та найвище військове керівництво до підніжжя пам'ятного дзвону кладуть квіти. А бійці поіменно називають всіх полеглих побратимів. Вшанувати пам'ять сюди щороку приходять і родичі загиблих військових. Катерина – мама кіборга Анатолія Чупилка. Родина родом із Черкащини. Жінка згадує, її син був патріотом. Після Майдану пішов добровольцем на фронт. Йому військкомат навіть кілька разів відмовляв, бо у чоловіка три сини. Загинув ударною хвилею, але він був живий. Його потім вже добили. Він не здався ніколи в полон. Ніколи. Він дуже любив свою батьківщину. В Донецькому аеропорту одна їхня МТЛБ доїхала на взльотну полосу. Але був туман, і бойовики нищівно знищували все, що тільки рухалось. А це Ніна Брановицька, мама героя України Ігоря Брановицького. Воїн не покидав Донецький аеропорт до останніх днів. Коли вороги підірвали термінал, він залишився з пораненими побратимами всередині. Після цього потрапив у полон. А ти откуда? Молчаливий. Ти какой? Борзий.
Його контузило. Ігор Брановецький врятував життя побратимів, адже вороги намагалися дізнатися, хто ж був тим завзятим кулеметником. Хто пулеметчик? 200-й? За це, як стверджують очевидці, його кілька годин жорстоко били. А потім героя двома пострілами в голову вбив Арсеній Павлов, відомий всім під псевдонімом «Моторола». Мати Ігоря сьогодні просить не тільки вшанувати пам'ять, а й підписати закон про воєнних злочинців. Без нього, каже жінка, цинічна жорстокість, яку застосували проти її сина, досі залишається непокараною. Я дуже хочу, щоб не тільки я, це не тільки моє питання, розумієте? Це питання тих людей, які сидять зараз за стінках в ОРДЛО. Також, що їх катують, їх мучать, їх гвалтують, і люди не мають захисту. Парламент тільки на 8-му році війни ухвалив цей закон. Він дозволить розслідувати воєнні злочини та злочини проти людяності за нормами міжнародного права. Утім, документ досі не підписаний. Ми ростили синів, розумієте? Ми не ростили героїв. Ми ростили собі синів, і я думаю, що в мене гарний син. Василь Багайчик, Василь Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Ну, а про тих, хто зараз тримає оборону на Сході, дивіться у матеріалі Руслана Сміщука. Він каже, що затишшя попередніх трьох днів сьогодні гучно обірвалось пострілами. В штабі ООС звітують, що ворог атакував щонайменше 4 рази, а ще запускав безпілотники над позиціями українських армійців. Отже, про ситуацію на передовій далі. Передові позиції поблизу селища Золоте, а насправді агломерації шахтарських селищ на лінії зіткнення. Це Луганщина. На посту цей 19-річний хлопчина. На фронті він нещодавно, але вже звик до місцевих суворих реалій. Ну, ожидання було те, що більше буде обстрілів, скляніни, як-то приїхав, більш-менш тихо. Перше время страшно було, а потім вже привик. Вигоря воював батько. Спочатку, каже, його рішення в родині не схвалили. Проте він був непохитним. Про армію мріяв ще зі школи. Мама проти була, ну потім смирилася. Батя, ну, сказала, це мой вибір. Наразі тут тихо, який розповідає, що супротивник змінює свої загони, тож не хоче дратувати українських армійців. Зараз їх ротація. І вони хочуть спокійно уйти, вони по нас не стріляють, нас не це, ну, а... Коли поміняється, то хто його знає. Тож, доки вороги не стріляють, треба користуватися нагодою. Нам, щоб було удобно ходити, тому що коли було, то зараз ти не дасть, поскользнувся, все, травма, може бути навіть хребта. А травма хребта – це вже мінус бойова одиниця. А ще можна просто насолодитися спокоєм, адже таке тут трапляється рідко. Чи навіть приділити увагу місцевим чотирилапим – головній відраді на передовій. За даними штабу операції Об'єднаних сил, останні 2 доби минули взагалі без ворожих обстрілів. Такого на фронті не було вже давно. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. І на тлі доволі масованих інформаційних повідомлень про ймовірний наступ росіян на Україну наші Збройні Сили збільшують кількість тактичних тренувань. Цього разу навчання провели на одному із полігонів Херсонщини. Відбивали умовну атаку з моря. Як усе було, розкаже Даніл Снісар. Приціл 710! Приціл 710! Правіше 0,25! Військовий полігон східного напрямку. Адмін межає з анексованим Кримом. Вояки розгортають систему залпового вогню «Град», аби відпрацювати захист морського узбережжя під час ймовірного наступу. Богдан – навідник бойової машини. Цілі визначає за допомогою панорами Герца – прицільної системи «Граду». Потрібно для того, щоб знайти основну і запасну точку наведення, які знаходяться позаду, це являються ярко вираженим об'єктом на місцевості до 8 тисяч метрів. За легендою, градами військові придушили та знищили і військову техніку, і живу силу умовного противника. Саме тому військовослужбовці продемонстрували високий рівень навченості та злагодженості, відпрацювавши алгоритми реагування на всі можливі загрози.
Але кожного разу командири у навчання додають нові елементи та відні для відпрацювання різних аспектів протидії ворогу. Навчання військові проводять регулярно за різними сценаріями. Мета тактичних навчань реактивної батареї – це насамперед вдосконалення польового вишколу. Виїжджали на тактичні поля, займали бойову позицію, приводили машини до бойового положення, після чого нам офіцери давали точні координати наведення, ми наводилися і відпрацьовували по цілі. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Путін навряд чи наважиться на повномасштабне вторгнення. Таку заяву президент США Джо Байден зробив під час прес-конференції до першої річниці своєї інаугурації. І, на його думку, очільник Кремля може щось зробити на кшталт кібератак або провокації на Сході. Утім, США будь-який перетин українського кордону російськими військовими буде розцінювати як вторгнення. І відповість санкціями, які будуть болючими, як зазначає Байден. Я вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, думаю, він перевірятиме нашу готовність. Але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить своїх намірів уже тепер. І я думаю, він усе життя шкодуватиме про таке рішення. Останні приготування до Женеви. Держсекретар США Ентоні Блінкен, який вже завтра у Швейцарії зустрінеться із російським міністром закордонних справ Лавровим, сьогодні провів кілька раундів переговорів у Німеччині. Головна тема – це можлива агресія Росії проти України. Наша Тетяна Логунова з Берліна розкаже більше. Напередодні Київ, сьогодні Берлін. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Німеччини, щоб поговорити про можливий напад Росії на Україну. З головною дипломаткою Німеччини Аналеною Бербок, яка і сама днями відвідала Київ та Москву. І ще з двома європейськими колегами заради цієї зустрічі до Берліна прибули міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан і заступник головного дипломата Британії Джеймс Клеверлі. Такий переговорний формат називають трансатлантичною четвіркою. Ласкаво просимо до Берліна. Дуже рада вас усіх бачити. Берлінські консультації тривали кілька годин, почали у форматі четвірки, завершили розмовою віч-навіч, після якої Бербок та Блінкен вийшли на прес-конференцію і закликали Росію вжити негайних кроків для деескалації ситуації. Ми закликаємо Росію негайно вжити кроків з деескалації. Будь-які подальші агресивні дії матимуть дуже серйозні наслідки. Йдеться про збереження європейського мирного порядку, не менше. Він для нас украй важливий, і ми його захищатимемо. У нас чітка позиція. В разі, якщо російські військові сили перетнуть український кордон і вдадуться до нових актів агресії проти України, відповідь Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів буде швидкою та жорсткою. Під вечір Блінкен зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Переговори відбувалися за зачиненими дверима, але йшлося знову про Україну. Блінкен узгоджував позицію колективного Заходу перед вильотом до Швейцарії. Вже завтра у Женеві він зустрінеться з російським міністром закордонних справ Лавровим. Ці переговори вже називають надважливими, адже від них залежатиме подальший розвиток подій. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Водночас у Кремлі заявили, що реальні перемови щодо гарантій безпеки можуть розпочатися лише після того, як Москва отримає письмові відповіді на свої пропозиції. А зустріч Блінкена та Лаврова, яка відбудеться вже завтра у Женеві, стане лише черговим обговоренням позицій. Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Польщі, а саме у містечку Вісла, де знаходиться резиденція польського лідера. Віч на віч Володимир Зеленський та Анджей Дуда говорили про безпеку, а точніше потенційну загрозу із боку Росії. Йшлося про допомогу, яку може надати Києву Варшава. Також порушили питання енергетики та транспортного сполучення між країнами. Я нагадаю, що візит Зеленського до Польщі дводенний, тож переговори триватимуть також і завтра.
В Україні останні два тижні просто епідемія псевдомінувань. Нова порція анонімок про вибухівку сьогодні надійшла на електронні пошти різних силових відомств одразу у кількох містах. Додому відправили всіх школярів у Рівному, Винниці та Харкові. У Дніпрі псевдопідривник вимагав 6 мільйонів гривень, мовляв, в усіх школах міста по 25 кілограмів тротилу. Перевірку поліція провела просто під час уроків, дітей з класів не виводили. Я нагадаю, що через постійні погрози мінерів цього тижня на дистанційку перевели учнів у Черкасах, Кривому Розі та частково у Миколаєві. Ну, а надвечір мішенню анонімних мінерів став офіс президента. Будівлю одразу оточили правоохоронці, а працівників звідти евакуювали. Чи знайшли вибухівку? І що зараз відбувається на Банковій, нам розкаже Валерія Коломієць. Офіс президента заміновано. Таке повідомлення надвечір отримали правоохоронці і на Банкову негайно відрядили вибухотехніків. Співробітників з будівлі евакуювали. Залишити робочі місця довелось і працівникам, та відвідувачам Ковзанки. Усіх вивели за територію і наказали чекати. Підійшли к нам охранники, сказали, що, извините, треба покинути територію, щоб поступило сообщення, що замінували. Нас вивели за територію, ми десь не працювали 2-2,5 приблизно часа. Приехала слідча оперативна група, посмотрели все, проверили, і потім нас допустили, сказали, що там ложний визов був. Виклик виявився хибним, небезпечних предметів вибухотехніки не знайшли. Нині офіс гаранта працює в штатному режимі, а правоохоронці нагадують, за неправдиве повідомлення про мінування загрожує від 2 до 6 років ув'язнення і наводять статистику. Минулого року встановили і покарали за фейкові повідомлення 300 мінерів. Валерія Коломієць, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Розслідування трагічних подій, що сталося в Одесі 2 травня 2014 року, досі на гальмах. Тож вже найближчим часом депутати Верховної Ради звернуться до Європейського парламенту. Я нагадаю, що під час масових сутичок тоді загинули 48 людей. Більшість із них у будинку профспілок, де сталася пожежа. Щороку прокуратура звітує, що розслідування триває, але подробиці нібито розголошувати не може. Люди не видят справедливости, люди не понимают, за что убиты, сожжены заживо почти 50 человек в этом здании. Мы видим сейчас, что невнятные практически никакие ответы из уголовных судов, из ЕСПЧ. Поэтому мы приняли решение, мы начинаем очередную кампанию, сейчас сделаем обращение в Европейский парламент. Пусть европейские парламентарии тоже знают о том, что идет блокирование расследования. Знаете, нас в последнее время, вот нам говорят, зачем вы поднимаете эту тему, в стране другие проблемы. Если не будут наказаны те, кто убивал людей на Майдане, в Одессе, а это все прекрасно понимают, что это практически одни и те же люди, то говорить о какой-то законности в стране, говорить о том, что в стране действует конституция, уважаются права граждан, нельзя. Різкий ковідний стрибок. За останню добу більш як 18 тисяч інфікувань. Найскладніша ситуація зараз у західних областях. Там рівень госпіталізації б'є всі рекорди. Осередок спалаху – це Прикарпаття. Регіон може почервоніти, якщо ситуація не поліпшиться. Негативна динаміка і на Буковині. Вже від завтра школу Чернівецької області переведуть на дистанційну форму навчання. Ми ще не можемо говорити про домінування штаму омікрон, але те, що він уже є на території України, говорить про те, що нам потрібно готуватись до великих цифр кількості випадків коронавірусної хвороби. Обережно, омікрон, і хоча, як щойно сказав міністр, не можна говорити про його домінування, цей штам дедалі частіше виявляють у хворих на ковід, хоча здебільшого у пацієнтів діагностують дельту. І от як дізнатися, на який штам ви захворіли, і чи вплине це на ваше лікування, розбиралася Ірина Розова. Виявлено такий папірець із позитивним тестом на ковід. За 2 роки епідемії офіційно отримали майже 4 мільйони українців. Альфа, бета, гамма, дельта, омікрон мутував коронавірус за всіма літерами грецької абетки. І, відверто кажучи, навряд чи хтось з інфікованих знав, який саме в нього штам. Як відрізнити звичайний коронавірус від
омікрону чи дельти. Симптоми майже однакові, а от наслідки та перебіг хвороби, кажуть медики, відрізняються. Тож, до чого готуватися? Нежить, біль у горлі, головний біль, втома, чхання – прояви однакові як для застуди, так і для коронавірусу, принаймні на початковій стадії. Омікрон – нова загроза. За словами медиків, на відміну від попередника дельти, симптоми цього штаму виявляються раніше і сам вірус поширюється швидше. Передається він в 7 разів швидше порівняно з штамом дельта. Близько 50% випадків всього інфікування омікроном є такий симптом, як біль в горлі. І порівняно з попередніми штамами омікроном стали частіше хворіти діти. Дельта штам визиває тяжкі госпіталізації. Вот. По омікрону він похож на дельту, але в якомусь конкретному випадку, конкретного чоловіка, звісно ж, він в будь-якому випадку може визвати тяжке течення заболіваності. Тобто ми не можемо розраховувати, що це буде примінимо ко всім. Тож як відрізнити, хто, власне, може це зробити і чи потрібно? Отже, спробуємо розібратися, як виявляють коронавірусні штами. Спочатку спитаємо в приватних лабораторіях. Тут щодня роблять тисячі тестів на антиген та ПЛР-досліджень. Щодо штамів пояснюють. О том, каким именно омикроном или не омикроном вызвана инфекция, вы не узнаете. Но точно узнаете, инфицированы ли вы вирусом SARS-CoV-2 любого штамма, включая омикрон. Йдемо до іншої лабораторії. І тут повний карт-бланш. Кажуть, виявляють усі різновиди ковіду. Ми починали в червні 2021 року, коли були більш актуальними штами альфа та бета. Згодом ми додали штам дельта, який вийшов на арену восени. А зараз ми швидко переналаштувалися, додали в склад показників омікрон. І зараз ми діагностуємо переважно омікрон. Діагностують омікрон і в референс-лабораторії МОЗ. Проте аналізи сюди привозять тільки тих хворих, у яких нетиповий перебіг хвороби. Дельта, який повністю витіснив будь-який інший варіант на території країни, він почав нас активно циркулювати в липні. От і зараз ми маємо іншу зміну циркулюючого варіанту, іде поступовий перехід і зміна на омікрон. Та медики кажуть, пацієнту знати, який у нього штам, і фокусуватися на цьому не потрібно. Аналіз не гарантує швидкого одужання. Хворобу треба лікувати, а головне – не запускати. У кожного конкретного пацієнта ця діагностика не проводиться. Вона, ну, це дополнительна діагностика, вона дорожча, і вона не важна для лічення. Наприклад, більш знобить людей, там, лихоманка більш висока, наприклад. Але все одно це в першу чергу коронавірусна інфекція. На омікрон нині офіційно в Україні хворіють 78 людей, та медики прогнозують, наступного тижня кількість інфікованих може зрости. Ірина Розова, Даніїл Снісар, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер. І абсолютний контраст з Україною. Більше жодних масок і ковід-сертифікатів. Навіть самоізоляція для інфікованих не буде обов'язковою. Британія повертається до звичного життя. Тамтешній уряд скасував більшість карантинних обмежень, бо країна вже пройшла пік епідемії омікрону. Чому влада поспішає послабити правила, нам розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Свобода вже не за горами. За тиждень в Англії мало що нагадуватиме про пандемію коронавірусу. Стануть непотрібними захисні маски та ковідні сертифікати, а людей більше не змушуватимуть працювати з дому. Навпаки, влада заохочує повертатися до звичного життя та роботи в офісі. Сьогодні починається наступний розділ у боротьбі Британії з коронавірусом. Це момент, яким усі ми можемо пишатися. Це кульмінація блискучої роботи, яка допомогла нам протистояти хвилі омікрону. Це нагадування, чого ми можемо досягти спільними зусиллями. А в прогнозах ще більше послаблень. Уже з березня інфікованих коронавірусом не зобов'язуватимуть самоізолюватися. Англія готується співіснувати з ковідом так само, як співіснує з грипом. Для багатьох науковців така поступливість влади стала зовсім несподіваною, а чимало лікарів взагалі обурилося послабленням. Чому це раптом ми такі самовпевнені, коли рівень інфікувань утричі вищі, ніж кілька місяців тому. Я вважаю, що нас присипляють цим оманливим відчуттям безпеки. Проте це ще досі складний період. Зима, коли циркулює багато інших інфекцій. Хай що б там не говорили, система охорони здоров'я досі під великим тиском.
Насправді, щедрість уряду та прем'єр-міністра, зокрема, пояснюється дуже просто. Борис Джонсон стрімко втрачає рейтинг. На нього тиснуть через звинувачення в численних вечірках у резиденції під час локдаунів. Тому найпростіший шлях – повернути народну любов, подарувати довгоочікувану свободу. Інакше кажучи, перекласти відповідальність безпосередньо на людей. Ми довіряємо рішенням британського народу і більше не вважатимемо злочинцями тих, хто вирішив не носити масок. Але ми всі повинні залишатися обережними в останні тижні зими, коли в Англії ще понад 16 тисяч людей у лікарнях. Пандемія ще не закінчилася, тож не піддавайтеся омані. Омікрон не є легкою хворобою, особливо, якщо ви не вакциновані. На боці прем'єра той факт, що Британія – одна із найзахищеніших країн, якщо додати імунітет, здобутий завдяки вакцинам та попереднім випадкам хвороби. А отже, навіть у разі повторного інфікування перебіг недуги буде легшим. Останні дані справді свідчать, що пік епідемії омікрону Британія вже пережила. Проте є загроза, що рівень інфікування не знизиться, а залишиться на тому самому рівні. Тим паче, що в сусідньому Євросоюзі нині різкий стрибок захворюваності. Рекордну кількість нових випадків зареєстрували і у Франції, і в Німеччині. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». На заробітки у турецькій борделі. Під Києвом викрили міжнародний канал торгівлі людьми. Організували бізнес дві жінки. Одна шукала потенційних кандидаток і вмовляла їх займатися проституцією. Інша відповідала за логістику і фінанси. Працював злочинний дует понад рік. На гачок сутенерок потрапили здебільшого студентки. Їх заманювали космічними зарплатами. За два тижні роботи обіцяли 5 тисяч доларів. На такі підробітки встигли відправити близько 30 українок. Сутенерок піймали на гарячому, коли вони намагалися відрядити за кордон ще двох дівчат. Під час обшуків вилучили чорну бухгалтерію з витратами на житло, транспорт і рекламу. А за скоєне обом загрожує до 12 років неволі. Ескорт у них. Ескорт, тобто це означає надання сексуальних послуг? Ну да. В якій країні надавали вони послуги? Турція. Так розумію, в цьому блокноті всі записи дівчат, яким ми допомагали. Да. Побічка діджиталізації. Шахраї вдаються до нових схем із нашими смартфонами і крадуть їх тепер зовсім не заради самого гаджету. До чого може призвести втрата мобілки, як за кілька хвилин не отримати кредит на свою голову, куди звертатися і що робити, коли ви таки потрапили у халепу? Олена Логінова поспілкувалася з людиною, яка на власному досвіді знайшла відповіді на ці запитання. Життя в смартфоні. І дійсно, у ньому наші дзвінки, листування, розваги, а також копії документів та різноманітні додатки для банківських послуг. І важко навіть уявити, яка небезпека нас може спіткати, якщо телефон потрапить до рук шахраїв. Так сталося з Людмилою. У неї днями поцупили мобільний телефон. 20:20, я пам'ятаю, я зайшла в маршрутку, мене відволікли. Ось, і в цей час витягли телефон. І це призвело до величезних неприємностей. На моє ім'я було відкрито кредит в сумі 55 тисяч гривень. І всі кошти, які були за цим кредитом, вони виводилися з рахунку. І я спостерігала за тим, як вони виводилися. Я не розумію, чому кредити видають лише з номером телефону. Я не розумію, без присутності людини у відділенні, без фотографування цієї людини. У Нацбанку кажуть, усе законно, такі операції не заборонені. Дистанційне надання послуг, в тому числі кредитування, дозволено. Тим більше воно було дозволено з урахуванням тих карантинних обмежень, які є. І, власне, того, що дійсно деякі послуги банків потрібно було надавати дистанційно. А отже, виходить, у шахраїв розв'язані руки. Поцупив телефон, а в ньому все життя жертви. Головне – знати номер. Він як ключ від дверей. Людмила ж каже, діяти почала негайно. Викликала поліцію, подзвонила до банків і мобільному оператору. Хотіла заблокувати номер, але виявилося, не все так просто. На сайті оператора я не знайшла опції швидкої для того, щоб я могла заблокувати саме свій номер. Заблокувати мобільний номер миттєво без з'єднання з оператором не вийде, кажуть в офісі мобільного зв'язку. Є процедура, яку необхідно пройти, і вона займає певний час.
заблокувати номер телефону абонента з голосу, співробітник компанії не може, і це робиться саме з міркувань безпеки, оскільки у такий же спосіб може зателефонувати якийсь шахрай. Тому абонентові, який хоче заблокувати у оператора номер телефону, потрібно буде пройти аутентифікацію. Людмила каже, намагалася з'єднатися з оператором, але її дзвінок весь час був у черзі і слухавку ніхто не брав. Утім, на ці аргументи в банку не зважають. Платити кредит все одно, кажуть там, доведеться. Мені телефонували з банку і повідомили, що кредит закріплений за мною. Зараз вони сказали, що сума приблизно 40 тисяч. У самому банку нам відповіли, проводять внутрішнє розслідування щодо конкретного випадку. Обіцяють про результати поінформувати і докласти максимум зусиль, аби вирішити це питання на користь потерпілої. Експерти ж наголошують, якщо ви опинилися у подібній ситуації, часу не гайте. Відразу шукайте, просіть у когось мобільний телефон, дзвоніть у всі свої банки, де ви є клієнтом. І відразу блокуйте всі-всі рахунки і забороняйте передачу персональних даних по будь-яким запитам. Тільки людина це дуже оперативно робить відразу, а такі дії є неможливими. Негайно звернутися до правоохоронних органів для того, щоб певний час в певному місці вже було зафіксовано, що телефон з цього моменту не належить цій людині і він не знаходиться у її володінні. Після того всі дії, які будуть виконуватися з цим телефоном, ну, вже цілком законно, ця людина може говорити, що це не вона, вона нічого не робила. А ще фахівці радять встановити на телефон двофакторну ідентифікацію, тобто пароль на блокування екрану телефону і пін-код самої карти, щоб будь-які маніпуляції треба було постійно підтверджувати паролем. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». «Нафтогаз» відмовився балансувати оператора ГТС. Все через брак газу, а ще коштів на його закупівлю. Як це вплине на роботу всієї газотранспортної системи і чи позначиться на нас із вами? Дивіться далі. Від сходу до заходу українська ГТС завдовжки в 30 тисяч кілометрів. Система, яка транзитує російський газ в сторону Європейського Союзу. А значить, приносить великі гроші, та й витрачають на неї не менше. Навіть зараз, коли газу українськими трубами прокачують менше, ніж раніше, керує ГТС оператор. Він мусить регулювати цей ринок. Розумієте, одночасно, для того, щоб всі суб'єкти були задоволені, діяли в ринкових умовах і щоб був баланс газу. Постачальники постачають газ своїм споживачам і в них на протязі доби можуть виникати певні невідповідності між обсягами, які вони подали до системи і які обсяги спожили їхні споживачі. І в цьому випадку оператор газотранспортної системи зобов'язаний врегулювати їх шляхом додаткової закупівлі обсягів газу. А з цим проблеми, бо газу просто немає. У листі до Кабміну НАК «Нафтогаз» попередив, що не братиме участі у новому тендері з закупівлі газу для оператора. Та й зводити газові дебет з кредитом має саме оператор ГТС, бо балансування та наявність газу – його прямий обов'язок. Цього він на сьогоднішній день не здійснює. Була така ситуація в 2020 році, коли оператор газотранспортної системи виставив рахунки постачальникам за балансування, тобто згідно документів, мав би купити 900 мільйонів газу, а в нього в наявності було всього-навсього 600 мільйонів. Але рахунки він виставив, фактично продавши повітря. Хоча за законом оператор і не повинен заробляти на балансуванні. Покривати добовий небаланс мають самі постачальники. Втім, точних даних про об'єми немає, хоча мають бути. Це дуже такий поганий приклад, коли люди замість того, щоб впроваджувати найкращу практику, вони обирають тільки те, що їм вигідно, відповідно. І потім вся система є нестабільною, несталою, і від цього потерпають споживачі і учасники ринку. Бо не буде достатньо газу, не буде і потужностей доставити його до споживача. До речі, а в якому стані ГТС? Чи може вона транспортувати газ взагалі? Юридично про трубу піклуються, навіть гроші на утримання виділяють. 37 мільярдів гривень вони планують потратити в цілому на модернізацію ГТС. А до неї у ЗМІ багато запитань, бо у тендерах на реконструкцію перемагає одна і та ж компанія. Ми бачимо такі, знаєте, точкові, корисливі
речі, які реалізує компанія «Оператор ГТС» і її керівництво, в тому числі безпосередньо генеральний директор Сергій Макогон. Тому що дійсно ми бачимо, що постійно, наприклад, на певних тендерах так перемагає компанія «Ворекс», і вона не тільки вона перемагає, там і інші компанії споріднені з нею. Вони всі пов'язані з одним власником, Федір закусило. Компанії зі США здебільшого постачають труби і ремонтують і газорозподільчі станції. Одну із станцій, там порядка десь 2 мільярдів гривень заплановано на її модернізацію. Але з іншої сторони, ця компресорна станція може, повторюсь, потім бути не задіяна в роботі ГТС. Чи враховує це оператор газотранспортної системи? Ми відправили запит, нам відповіли, що всі роботи виконують згідно з планом. Оператор газотранспортної системи керується 10-річним планом. План базується на ринкових дослідженнях та враховує поточні та майбутні потреби України в природному газі. Вимоги щодо забезпечення довготривалої працездатності газотранспортної системи, а також попит на послуги транспортування газу. 10-річний план, він явно не до 24-го року. Він передбачає до фактично 32-го року. А ми не знаємо, чи після 24-го року взагалі буде укладений новий контракт на транзит газу. Питання щодо роботи ГТС виникли навіть у Міжнародного валютного фонду. Ще минулого року Кабмін зобов'язався зупинити угоду між оператором ГТС та Укртрансгазом. Сторони розраховувалися за головний актив – газотранспортну систему. Куди ділися ці 27 мільярдів, а там далі за ними мало піти ще 20 мільярдів? Тобто сумарно майже 50 мільярдів гривень викачуються з оператора ГТС і кудись зникають десь НАК «Нафтогазі України». Чи були сплачені ці кошти і де вони зараз? Питання й досі відкрите, як і спроможність оператора виконувати свої головні завдання. Богдан Вербицький, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». Україна буде запрошена до сертифікації «Північного потоку-2». Таке рішення ухвалили сьогодні у Єврокомісії. Про це заявив наш міністр енергетики Герман Галущенко, який перебуває зараз з візитом у Брюсселі. Більше розкаже Олена Абрамович. Київ офіційно запросили долучитися до процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». Із такою новиною після переговорів у Єврокомісії вийшов очільник українського Міненерго. Це теж офіційна позиція, яку ми отримали сьогодні. Тобто ми будемо приймати участь безпосередньо в оцінці тої сертифікації, яка зараз відбувається в Німеччині. Відповідний запит до Берліна Київ подав ще торік у листопаді. «Нафтогаз» тоді звернувся до німецького федерального мережевого агентства із проханням долучитись до сертифікації газогону. Проте відповідь досі не надійшла. Крок нам на зустріч зробила Єврокомісія. Обіцяють у Брюсселі також допомогти Києву від'єднатися від енергомереж Росії та Білорусі і синхронізуватися з європейськими, зауважив міністр. Зараз ми на фінальному етапі, в цьому році ми плануємо пройти ізольований режим двічі. Це має бути зима і літо. І, в принципі, після цього вже ми підходимо до питання, що ми готові, ми показали енергосистема стабільність і готовність до об'єднання з енергомережами. Статися це може вже у 2023 році, каже Галущенко, і запевняє, з постачанням вугілля проблем не має виникнути. Наша держава готова до ізольованої від Росії та Білорусі зими. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Після років митарств уряд таки спромігся створити державну службу у справах дітей. Таке рішення Кабмін ухвалив напередодні без обговорень. Тепер справа за відповідним законом. Чому створення цієї служби стане доленосним для сотень, якщо не для тисяч українських сиріт? Про це у матеріалі. Новооржицька ОТГ на Полтавщині. Керівниця тутешньої служби в справах дітей Ірина Різних прямує на роботу. Щоправда, керує жінка сама собою. Вона єдиний працівник служби на 31 село. Після децентралізації саме громадам з районів передали функцію нагляду і правового супроводу дітей, які опинилися в скрутному становищі. Це реалії новостворених громад. Тому що якщо на основі району створюється громада, там уже фахівці підібрані, вони працюють на протязі великого часу. А от іменно новостворені, ну, в першу чергу, дуже багато приходиться вивчати як нові закони, так і нові порядки. Тепер опіка над осиротілими та позбавленими батьківської опіки дітьми на відповідальності керівництва громад. Тільки в Новооржицькій громаді таких дітлахів 23. Частково їх прилаштували в центр реабілітації в сусідніх Лубнах. Сім'ю малечі тут замінюють вихователі та старші товариші.
Вона прибігла додому, щоб переконатися, чи все гаразд з дитинчем, бо Джима і Душечки не було вдома. Скільки таких дітей по всій Україні порахувати складно, каже голова профільного підкомітету парламенту Тетяна Скрипка. Електронна база з даними дітей фактично не працює, а всі відомості на папері. Ми не можемо об'єктивно і правдиво оцінити ту кількість дітей, коли дитина посиротіла, коли дитина набула статусу, коли дитина взагалі змінила свій статус. Наразі саме в РДА ми можемо спостерігати в Лубенському, що система не працює. І це лише верхівка айсбергу, запевняє експерт Людмила Волинець. Щоб з'ясувати ситуацію, рік тому у Верховній Раді створили тимчасову комісію з розслідування порушень прав дитини. Було зроблено висновки, там 40 сторінок висновків, про те, що в системі значно деформована система захисту прав дитини. Багато відповідальних, мало тих, хто несе відповідальність. Це впливає на процеси усиновлення, це впливає на процеси посиротіння дитини, коли дитина по 3 роки чекає, коли відбудеться суд. Напередодні крок до розв'язання проблем зробили і в уряді. Вирішили створити Держслужбу в справах дітей. Щоправда, запрацювати вона зможе лише після ухвалення відповідного закону. І такий документ вже розробили. Ми напрацювали законопроект, який чітко визначає функцію органу опіки і піклування. Чітко визначає, що робить територіальна громада по відношенню до дитини, яка проживає на її території. Наступний рівень – це районна державна адміністрація, якій ми передбачаємо надати функції контролю і координації між територіальними місцевими громадами. Нині законопроєкт активно обговорюють у регіонах, вносять правки, щоб найближчим часом зареєструвати його в парламенті. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Полтавська область. Шквальний вітер, хуртовина і ожеледиця. Синоптики попередили про погіршення погоди, а рятувальники оголосили штормове попередження. Завтра у Карпатах завірюха та сніголовина небезпека. Дороги у більшості областей скує ожеледиця. На заході та сході країни буде дуже вітряно. Тож рятувальники закликають бути обережними і триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач і дерев. Сніг дістався найспекотнішої пустелі світу – Сахари. Зазвичай у січні тут у середньому плюс 20, та минулої ночі вдарив мороз. Температура впала до мінус 2 градусів, а сама пустеля укрилася тонким шаром снігу. Незвичне для Сахари явище у соцмережах виклали очевидці, а люди діляться світлинами засніжених піщаних дюн. За останні півстоліття сніг в африканській пустелі випадав 4 рази. Мона Ліза із Черкас збирає лайки у соцмережах. Місцевий фотограф Сергій Федоренко осучаснив відому картину Леонардо да Вінчі. Щоправда, творив він її не фарбами, а світлом, камерою і фотошопом. А от хто йому позував і чи справді натурниця схожа на Лізу дель Джакондо, дивіться самі. Ретуш, перегляд і знову ретуш. Понад 2 тижні черкаський фотограф Сергій Федоренко витратив, аби створити і довести до ідеалу світлину із своєю Джокондою. Чоловік працює в Інституті пожежної безпеки. Там він і побачив майбутню модель. Від знайомства до фотосесії майже 4 роки. Сергій каже, весь цей час чарівна посмішка Вікторії не виходила в нього з голови. І зізнається, ідея створити фотокопію сучасної Джоконди в нього виникла ще під час першої зустрічі. Ідея вже була, тому що Джоконда як-то вона сама всплила. Просто ми її прив'язали до тої професії, яку вона вибрала. Зйомка пройшла легко, нора. Весело, і все, у нас вийшло якось так чисто і непризвольно. Схожості з натурницею да Вінчі Лізою дель Джакондо ні сама Вікторія, ні її рідні ніколи не помічали. Дівчина каже, пропозиція Сергія її навіть здивувала, а результат роботи став справжньою несподіванкою. Друзі в захваті від родини, вони і плакали, і сміялися, і всім вже розповіли про мене. Я загалом фотографуюсь прямо, тому що мені не подобається мій профіль обличчя. Тепер Джоконда-пожежниця підкорює простір соціальних мереж. Вікторія ж цього року закінчує інститут і каже, що незабутня згадка про навчання в неї вже є. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.
Фейерверк у наслідок ДТП. У Китаї вантажівка, яка перевозила піротехніку, потрапила в аварію. Це сталося у провінції Хунань. Після зіткнення машин фейерверки один за одним почали вибухати і злітати в небо. Водії, які проїжджали повз і фільмували побачене, назвали цей інцидент імпровізованим сліпучим шоу. На щастя, ніхто внаслідок ДТП і вибухів піротехніки не постраждав. А от що стало причиною аварії, зараз з'ясовує поліція. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. На добраніч. Побачимо завтра.